Вітаю вас, брати та сестри! Сьогодні почнемо ранок з Біблії. Жертва Богові – це впокорений дух. Серцем смиреним і впокореним ти, Боже, не погордуєш. 50-й псалом був написаний, коли приходив пророк Нафан, після того, як Давид увійшов до Вірсавії, та відомий як його каяття. Це був час піднесення Давида, коли Голіаф був переможений, всі вороги заспокоїлись, 12 колін Ізраїлю визнали його своїм царем. А команда була настільки сильною, що він міг не приймати участь у боях, а у час прохолоди дня відпочивав на покрівлі будинку. Саме під час покаяння ми можемо чітко бачити пріоритети в житті Давида. Він не просив Господа зберегти його царство, фінанси, не просив собі здоров'я, а молитва його була такою. «Серце чисте створив мені, Боже, і духа правоти віднови у мені. Не відкидай мене від себе». І не відбирай від мене свого Святого Духа. Нехай ці слова Давида нагадують вам, що справжня жертва перед Богом – це не зовнішні показники успіху, але покора, смирення і глибоке бажання мати чисте серце і дух.